дивився «Гру престолів», естественно. Бандитський Петербург, я жартую. Намагався дивитись «Молодого папу», але не вистачає часу дивитися. На відпочинок, здебільшого на відпочинок з родиною. Ні то, ні друге. Ні. Одяг, футболки, джинси, взуття. Я не знаю про кого. Вакарчук. Ні, в мене є гітара, мені її достатньо. Ходжу, не часто, але намагаюся. От на останньому був на фіолеті. Паоло Нутіні, ЛП і Висоцький. Ні. Ні. Космонавтом.